Під варту на 60 діб без визначення застави відправив двох жителів Кропивницького суд в Ужгороді. Чоловіків звинувачують у пошкодженні офісу Товариства угорської культури Закарпаття. Вчора обом оголосили додаткову підозру вчинення теракту. Суддя врахувала, що обидва підозрювані атовці. Одному з них 42 роки, він утримує дітей, іншому 54, він інвалід другої групи. Водночас скоєні злочини тяжкі, тож підозрювані перебуватимуть під вартою до травня. Нагадаю, в ніч проти 27 лютого в Ужгороді підпалили будівлю Товариства угорської культури. Вогонь пошкодив 25 квадратних метрів площі споруди, травмованих не було. Це вже другий напад на угорський культурний центр. Як повідомив голова Національної поліції Сергій Князев, розкрили обидва, п'ятьох осіб затримано, а ймовірний організатор – іноземець у розшуку.